Учні Чернігівської школи номер 29 сьогодні встановили рекорд України. До Дня Соборності вони на подвір'ї школи створили зображення українського прапора з малюнком тризуба. Це була ідея активістів учнівського самоврядування. А керівництво школи її підтримало. Ми намагаємося їх підтримати. Звичайно, це зовнішній прояв, але все рівно від зовнішнього йде і внутрішнє. Ми намагаємося, щоб вони любили власну державу і вони розуміли, що патріотизм не коли ти доросла, а це коли ти вже ще маленький, але ти вже громадянин і ти, скажімо, можеш те, що зробити. Ти зростаєш і твій вклад у справу держави, він теж зростає. Пролунав традиційний шкільний дзвоник, діти швидко вибігли зі школи і вишикувалися в формі прапора. Таке відчуття якогось енергетики неймовірної. Відчуваєш те, що діти поряд і вони з тобою солідарні, і вони теж підтримують Україну в усіх відношеннях, просто дрижали руки. Мені дуже подобається, я теж хочу так, щоб моя школа була сама гарна. В нашій школі це перше і це такий екстрим, який ми ніколи ще не відчували. Ми дуже хочемо попасти до рекорду Гіннеса в Україні. Експерт національного реєстру підрахував учасників і підтвердив факт рекорду на найбільшу кількість дітей, які створили прапор України з аркушів паперу. Рекорд є, рекорд встановлений. 969 дітей прийняли участь у цьому рекорді. Саме дітей, бо дорослі вони не приймали участь в ньому. Адміністрація Національного реєстру рекордів погодилася зафіксувати це досягнення школярів безкоштовно. Організатори сплатять лише за проїзд і роботу експерта з коштів, зібраних волонтерами школи. Хоча зазвичай ця процедура дорого коштує. День Соборності 29-й школі взагалі був суцільним патріотичним флешмобом. Такий собі жовто-блакитний день. Так, сьогодні 22 січня, день об'єднання країни. Емоції дуже шикарні вони. Патріотизм дуже відчувається, ось радість за Україну, те, що я українець, особливо Чернігівець, учень 29-ї школи. Всі приходили до школи з прикрасами відповідного кольору або з малюнками на обличчі. Інші вдяглися в національний одяг. І жодного натяку на примусову участь у акціях чи офіціоз.